Якщо зараз гречно вітаючи слухачів і глядачів Суспільного, скажу, що в нашій студії тут зараз присутні улюблені святі українського народу, ще й покровителі українського козацького воїнства. Що до Запоріжжя приїхали і архістратиг Михаїл, і святий Миколай, і святий Дмитрій, і Антоній та Теодосій Печерські. Ну і, звісно, улюблена козаками Богородиця з її покровом. Ви повірите? Власне, ця тема дня для того, щоб ми зростали у вірі. І чи це можливо, ми будемо говорити із гостями про те, не просто чи це можливо, а як це можливо, мабуть, у який спосіб. Сьогодні дозволю собі саме таке формулювання, як на Благовіщенні, хоча ми підходимо до свята, найголовнішого християнського свята Великодня. Будемо говорити з гостями, які мені дуже приємно, що вони тут в нашій студії. Я радо представляю і глядачам, і слухачам, бо це гості не тільки телеканалу Запоріжжя, не тільки радіо Запоріжжя, а й міста Запоріжжя. Отже, до нас приїхали львів'янки. Спасибі. І я радо вітаю Орислава Хомик, керівниця, голова Всеукраїнської громадської організації «Союз Українок», одної з найбільш шанованих і знаних організацій, жіночих організацій, ну і національних організацій, так скажу, національно-патріотичних організацій. Вітаю вас, пані Орислава. Добрий день. Будь ласочка, доброго дня, доброго вечора. І вітаю Ориславу Сидорчук, референтку цієї організації, яка приїхала до нас теж для того, щоб, ну, власне, я вже проанонсувала, поговорити, наскільки ми можемо зростати у вірі. З віри я хочу почати, бо, на мою думку, віру і довіру атакують зараз найбільше. Якщо ми говоримо про гібридну війну, то це і є мішень найбільша. Бо якщо люди не довіряють один одному, якщо люди не вірять в вищі сили, в сакральність, то цими людьми дуже легко маніпулювати, їх дуже легко перемогти. Наскільки ваш візит сьогодні, ми говоримо про те, що ви сьогодні приїхали з духовною місією до Запоріжжя, наскільки він може додати віри і кому? І наскільки, на вашу думку, віра важлива, пані Орислава? У Запоріжжі ми вже вдруге. Вперше ми були рік назад, тому що з ініціативи голови Союзу Українок Запорізької області пані Оксани Яценко ми відгукнулися на прохання і працювали більше року над проєктом «Чотири двобічні хоругви мистецькі, крім сакральних». Ми подарували Хортицькій церкві покрови Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми вже вдруге. І другий подарунок для цієї ж церкви – плащаниця Ісусова. Виконана Страсної п'ятниці. Так, впереддень Страсного тижня, впереддень великих наших свят ми привезли виконану тими ж майстрами в тому ж українському бароко плащаницю. І вона теж буде передана нашій Хортицькій церкві. Хортицькій церкві покрови Пресвятої Богородиці. Для чого? От ми говоримо, друга місія. Минулий рік ви вперше приїжджали сюди. Ну, добре, ви відгукнулися на заклик пані Оксани, знаєте, що вона робить, її робота, але скільки ось такими справами, такими подарунками, такими діями можна зробити змін, зрушень, впливів, на вашу думку? Україна – християнська держава. Ми будемо цього року відзначати 1020 років хрещення України Руси. І слід подумати над тим, щоб не тільки зовнішнім виглядом, але і внутрішнім своїм очищенням ми вірили, довіряли Богу. І для цього, мабуть, треба, коли на літургії молимося, щоб Бог благословив тих, хто любить красу дому сього, прикласти певних зусиль, прикласти
любові, пошани, віри, довіри і зусиль. І створити цю красу. І створити цю красу. Оце і є. Ну, ми говоримо про те, що церкви оздоблювали. Причому я читала там довідки, які були підготовлені вашими фахівчинями, про те, що десь 17-й, найбільше 17-18 століття, якраз коли оздоблення було хорогви і плащаниця. Це як обов'язкові, ритуальні. І, до речі, я тут хочу тут більше сакрального, чи тут більше мистецького? Міністр культури визначив як дуже мистецьке. Дуже мистецьке. Церква визнала як дуже сакральне. Ага. І я не думаю, що ми будемо... Ми думаємо, що це на рівні. Тому що працювали над ним науковці, як над плащаницею, так і над тими хоругвами. Роксоляна Косів, яка захищала дисертацію по хоругвах, спільно із іконописцем Софією Білик і художницею вишиття Тетяною Знак, розробили, добирали. Що кольори, що нитки, що тканини, консультувалися не один раз, міняли, але досягли того ефекту, якого хотіли. Давайте тоді на це більшу увагу зараз зосередимо. Отже, це оксамит, ну, це на такому бордовому оксамиті, це все так. Бархат, оксамит. Чому? Це має так, ну, це класичні вимоги, да, чи як? Класичні вимоги можуть бути і на іншій тканині, але добирали різні. Первинно купили льон, дорогий німецький, але чомусь вже доскіпувалися до найдрібнішого, щоб воно дуже пасувало, бо нашій козацькій церкві, напевно, треба зробити як найкраще. І тому Ісус писаний, писаний на полотні, писаний. А вишиття і текст дібрали, все ж поміняли льон на оксамит. Льон був взятий спочатку, тому що, ну, якщо плащаниця, то вона біле полотно, да? Світле полотно. Був кольоровий, адже наші хоругви, які ми привезли минулого року, на вишневому кольорі і на синьому. Так, і тому хотіли в такому ж стилі. Проте, розпочавши вже роботу на льоні, ми повернулися до оксамиту, тому що фахівці визначили, що це буде мистецьке. Не побоялися переробити. Не побоялися. Побоялися роботи, бо так красивіше і так. І матеріально втратили, тому що той льон був куплений теж недешевим. Але ми маємо, за цим ще ж стоїть і цілий ряд великих меценатів, які дуже долучилися до цього, адже речі коштовні. І ми дуже тішимося тим, що маємо можливість і маємо бажання, любов це зробити. Люди знали, що це ви будете вести в Запоріжжі, що це не у Львові залишиться. Ми повернулися із Запоріжжя і були в ефірі у Львові з Роксоляною, з Ярославою. І розповіли, які хоругви ми завезли на хортицю. До мене просто на вулиці підійшла жінка, а я обмовилася, що ми будемо виготовляти ще і плащаницю, і одразу вручила, не хотячи називати прізвище, 1000 гривень. А далі ця жінка, вона, як з'ясувалося пізніше, працює у книгарні, ще 4000 із книгарні львівської «Глобус» принесла для цієї плащаниці. Так. Крім того, ми приїхали делегацією в четверо осіб. З нами ще союзянка від заснування Галина Шаманська-Карп'юк, яка найбільше вклала попередню поїздку на хоругви і дуже долучилася до цієї плащаниці з родиною також. З нами ще юристка, наша референтка із юридичних питань Оксана Щастюк. Такою делегацією ми цей раз приїхали. І люди дуже охоче, без усякого реклами, потребуємо грошей. Люди приносили гроші, і, зокрема, такий меценат Демкура разом з своєю дружиною Іриною, коли ми от минулих вихідних перебували на Тернопільщині, на батьківщині гетьмана Вишневецького, засновника Запорозької Січі, то просто від нього, від його родини передали 10 тисяч.
І є цілий ряд меценатів, які би мені хотілося сьогодні назвати кожного. Я не знаю, чи я буду мати можливість, але направду, що люди, бачивши цю красу, звичайно, і нашу самовіддану працю, так, можливо, не скромно, але скажу про це, долучаються, бачать, як це прозоро вирішується питання, і тому ми дуже вдячні кожному, хто долучився. Я хочу пані Руславі дати слово і, власне, може з цього почати. А що вас зацікавило в цій місії, в цій поїздці? Чого ви тут? Що для вас цікаве з багнини, не з багнини у Запоріжжі? Що звідси можна взяти? Що ви привезли, зрозуміло, а що звідси можна взяти? Дякую. Я дуже рада, що пані Руслава мене долучила до першої місії, і сьогодні ми вдруге в Запоріжжі. Запоріжжя є особливим краєм, це є козацький край, і відвідати його – це було мрією, можливо, життя. Тому я дуже рада, що ми, власне, з такою місією перебуваємо в місті. Я виховую сина і впевнена, що привезу ще і сина сюди на Хортиці, для того, щоб він зарядився цією енергетикою козацькою. В цій місії ми хочемо показати, що Схід і Захід разом. Ми хочемо подякувати Запоріжжю за те, що ви в цей час нелегкий, фактично є на кордоні бойових дій. І ми вам вдячні за те, що наших військових ви перші відгукуєтесь на потреби наших військових українських. Тому цей візит носить такий символічний характер. Ми допомагаємо не лише церкві, але ми хочемо показати, що ми єдина країна, і ми потрібні один одному за обидва берега Дніпра. І тому ця місія має такий великий сердечний поклик для нас. Ви згадали сина, запрошуємо принагідно, дякую, приїжджаєте, звісно. А я знаю, що проєкт, в якому ви берете участь разом з пані Оксаною Яценко, він виховний, він педагогічний в тому числі. Наскільки ось все, що ви зараз робите, все, з чим ви зараз в Запоріжжі, може бути цікаво дітям? Чи це все-таки зараз для дорослих? Бо, ну, може, тут вік, якщо говорити про зростання в вірі, то це я і кажу теж про те, коли, чи запізно, чи не запізно. Бо тут була втрачена величезна кількість традицій, в тому числі релігійних. Не просто втрачена, вони винищувалися. От, наскільки це... Коли не пізно починати, і чи якщо це не з дитинства, то от може спочатку пані Орислава, а потім Орислава. Так. Минулого разу, коли ми відвідували Запоріжжя, ми були в вашому колегіумі. І можна... Січовому. Січовому, ага, колегіумі, ага. Так, дякую. І ми дуже вражені. Дуже вражені методикою навчання в колегіумі, дуже вражені самоврядуванням в колегіумі. У них цікава. І про це ми розповідаємо, ага, у себе. Вони великі молодці. І це і для нас було повчально, тому що я, наприклад, педагогом теж є. І я розповідаю про це і в наших школах, що це треба запозичувати. Ми більше тяжіємо до такого європейського самоврядування в школах. А тут побудовано за принципом козацької старшини, що дуже цікавим є. Тому... Звичайно, це є виховна така місія і для школярів. І я знаю, що у вас відбуваються фестивалі теж. І знову ж таки, у нас є колективи танцювальні. Ми мріємо про те, щоб привести танцювальні колективи на Запоріжжя, щоб ми брали участь в фестивалі. Щоб не боялися ні батьки, ні діти, що це велика відстань. Все-таки потяги є комфортабельні зараз, і можна цю відстань легко здолати і весело. Тому... Я чи згадала зараз, як в 10-му році я була у Львові якраз на Василя Великого свята, на Василя, і нас зустріла разом з монахинею церкви, зустріла жіночка і запитала, де служите, сестричко. Вона сказала, в Запоріжжі, і львів'янка сказала, що там є церкви, я думаю, там одні комуністи. Вас не лякає тут, ну, може, лякає неправильне слово, не бентежить те, що тут російську мову ви в основному чуєте, і те, що тут, ну, люди недостатньо обізнані. От зараз ми показуємо плащаницю, і тут все символічне. І для тих, хто відвідує, для практикуючих християн, ніби зрозуміло, про що йдеться, і слова тропаря, і те, що... Але для більшості запоріжців це поки закрита інформація. Як ви до цього ставитесь? Правду сказавши, бентежить. Угу. Бо Україна з 91-го року. І мені дуже дивно, що до сьогоднішнього дня в Україні не звучить повсюди українська мова, принаймні у бюджетних установах.
ті, що отримують гроші з державного бюджету, так, з кермиці. Ніхто ж не змушує приватному, так. Так, приватно, в родинах. Але по чому пізнати країну? Не тільки ж по паспорту, першочергово по мові. І тому бентежить. Але нас ніколи не бентежило будь-яку точку України поїхати, бо 2 роки назад ми з мамою Вориславе, з головою Союзу Українок, зустріли Луга на межі з Польщею. Їхали лінією фронту цілий тиждень з гуманітарною місією, з концертною програмою співаки їхали. А ми з словом. Угу. Я з прозовим, пані Ніна з поетичним. Проте я би хотіла повернутися до питання попереднього, що ви поставили. Для кого більше? Для дітей чи для дорослих? Знаєте, все ж дорога до Бога у кожного своя. Але залучати, очевидно, з дитинства треба до церкви. І в пані Оксани є мрія, пані Оксани Яценко, на Хортиці побудувати корінь Святого Миколая. І це вже точно для дітей. І я би хотіла сказати, що з цією ідеєю, котрою ми поїхали минулого року на Львівщину, ми звернулися до голови ОДА, пана Олега Синютки, просили підсобити. Він сказав, що все, що буде в його силах, він допоможе. Тільки просив передати вітання голові ОДА, його колезі Запорізької ОДА. І через пані Оксану ми передали це вітання. І закрутилася справа довкола курення, а також довкола Центру національного виховання молоді. І я думаю, коли ми говоримо на Львівщині, на Франківщині про цю чудову ідею, ну, казкову ідею курінь Святого Миколая на Хортиці, я думаю, що діти туди в'їздили з батьками не тільки з Запоріжжя, бо Хортиця приваблює магнітом не тільки з України. Мої знайомі після передачі про хорогви з Америки вже готові їхати на Хортицю. І будівельники, зокрема, такий депутат обласної ради з Івано-Франківщини Роман Павлів сказав, що допоможе чим зможе, чим треба буде. І тому ми дуже би хотіли цю мрію союзянок запорізьких втілити в життя, і щоб на Хортиці був курінь, резиденція чи маєток, як назвете, так і буде, Святого Миколая. Зараз на Хортицю, може, для того, щоб швидше зростала ця мрія і втілювалася, ви привезли деревця саджати і землю. Так, якщо можна про це кілька слів. Минулого року ми з глиною Шаманської Карп'юк привезли землю із малої батьківщини гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного з села Кульчиці на Львівщині. І землю, і дубки, і калини. Угу. До речі, дякуємо Анатолію Дейнеці, бо лісівники дуже нам допомогли і відбірні рослини відібрали. І цього року, минулих вихідних, ми були на Тернопільщині, на батьківщині засновника Запорозької Січі, гетьмана Дмитра Вишневецького, у Вишнівцях і в Збаражі. Угу. І також звідти любовно приготовлена галиною капсула з землею. І знову ж три дубки і калини. І той, як ми назвали, можливо, і заповідник прислухається, і таке офіційну назву дістане, із дубів сад гетьманів, а із калини алею героїв. Ми цей раз привезли з собою. І це буде якраз ці вихідні, квітна неділя, якраз маємо такий унікальний день, між завершується піст і починається страсний тиждень. І отут якраз в це віконечко таке потрапляється. Це дуже символічно, як на мене. Я хочу, пані Ориславу, запитати про хоругви встигнути. І ось тут сакральний і мистецький бік. Може, навіть зараз про мистецький. Бо ми можемо тут навіть їх намацати, як кажуть поляки, да? Тобто тут спробувати, як вони виглядають. І, наскільки я розумію, це золоте гаптування. Так. Це теж достатньо дорогі, складні моменти вишивки. Так? Дані хоругви ми привезли в дарунок деканатському храму. Минулого разу нас приймав отець Василь Калин. І в дарунок до його храму ми привезли ці виготовлені хоругви. Вони є вишиті гладдю на королівському атласі. Угу. З лицевої сторони це є копія ікони 17 століття
Івана Рудковича, виконав їх ці ікони сучасник наш Дмитро Васильків зі Львова. І вони нанесені шовкодруком на тканину і відповідно зашиті вже. 17 століття. 17 століття. Це з лицевої сторони. А з тильної сторони це вже є його авторські ікони. В даному випадку ви бачите святого Дмитрія. І це теж така ж техніка намальована і потім шовкодруком нанесена на тканину і зашиті. Двостороння, тому що хоругви, ну це як прапор, він має бути з двосторонньої. І він чіпляється на древко, так? Ну, тобто, так, тут... ми привезли теж і древко, вони будуть зібрані, вже допоможуть ваші. Тобто вони функціональні абсолютно, це не просто твори мистецтва, як в музеї, це те, що дієве і практичне. Як говорить владика Фотій, храм починає жити церковним життям, коли заносять хоругви. Хоча в деканатському храмі є хоругви теж гарні, але це будуть трохи в іншому стилі виконані. Але ми тішимося, що така частинка від нас з Львівщини буде ще і в деканатському храмі. Козацьке бароко, тобто ось на це акцент, на це наголос. Чи все-таки сучасні образи? І взагалі, як ви ставитесь до сучасних? Є дуже цікаві інтерпретації. Чи все-таки українці властиво нам традиційне і вже не шукати? Бо якщо ми бачимо європейські варіанти, там є прям відповіді і на війни, і на те, що переживає світ, в іконах відповідь, в образах. А ми все-таки намагаємося дотримуватися. Чи я помиляюся, на вашу думку, як? Я думаю, що митці в Україні дотримуються як класики, так і сучасного. До речі, ми привезли в дарунок заповіднику великий портрет гетьмана Мазепи, так, Тараса Лозинського, так? Так, для заповідника, на склі. І то вже сучасне мистецтво. Ось, додати хочу до цих хорухв. Мама Орислава передала ще два дуже гарних рушники до церкви. А до греко-католицької церкви ми придбали усе начиння для Євхаристії. І чашу, і всі інші предмети, які повинні бути в церкві. Христя, благодарення, причастя, те, що відбувається, ну, кульмінація кожної служби, кожної літургії. Так. Так. І це теж ви будете вручати? Будемо вручати. Вас всім чекають, трьом так? церквам. Ага. Всім трьом церквам, які ви приїхали, ну от на ці три дні, що ви приїхали і в яких будете дарувати це все. Так? Так. Знову таки мене цікавить цей друга духовна місія. Чи буде продовження? І чи це буде залежати від того, що буде цього разу? Ну, тобто, як ви намічаєте подальші плани і дії? Ну, вже тепер від курення Святого Миколая відступати не будемо. Ага. Але ж, коли мисткині виготовляли оцю плащаницю і питали, яких розмірів треба, я кажу, будь ласка, телефонуйте одразу священнику чи владиці, бо я не буду розумітися, щоб я не була зіпсутим телефоном. З гумором чи по-серйозному владика запитав, а плащаниця Ісусова чи Богородична? Ага. Ми зрозуміли. І наші мисткині вже проект планують Богородичної плащаниці. І тому, Запоріжжя, чекайте нас і на наступний рік. Дуже приємні ці слова. Бачите, як з гумором гарно натякнув владика. А я, знаєте, що в цьому ще почула? Я тут почула про мисткинь, про українок, про жіноцтво і про те, що, власне, оздобленням займалося жіноцтво і прикрашало церкви жіноцтво. Ну, світ змінюється, і чоловіки вміють, є унікальні чоловіки, які унікально вишивають, навіть ліпше, ніж жінки. Але от якщо можна трохи і про Союз українок, який зараз переживає етап ваша організація? Що зараз треба, не треба змінювати, щоб вона була жива, потрібна? І чи в Союз українок можуть входити чоловіки? Неформально до Союзу українок належать і чоловіки. По-різному їх називають союзянин, симпатик. Удобно, наприклад, називають союзяка. Ага. І тому ми тішимося, тому що якщо жінка активна в громадському житті, а організація наша зараз дійсно переживає особливий період –
бо ми по цілій Україні відзначаємо 25-річчя обласних організацій, але від часу заснування ми відзначаємо 100-річчя. І ми дуже пишаємося нашій наполегливості, бо за нашим поданням Верховна Рада 5 жовтня прийняла постанову про відзначення 100-річчя Союзу України на державному рівні. І тому готується урядом проєкт відзначення заходів. І ці заходи ми розтягуємо, як і українську революцію, від першої згадки 17-го року Союзу Українок до 21-го року, коли відбувся установчий об'єднавчий з'їзд західних українок і українок Великої України. Будь ласка, і тому ми в цьому процесі, і попередня голова Лілія Григорович, жартуючи на серйозі, каже: пані голово, за вашого головування організація переживає ренесанс. Дуже тішимося з того, і до нас направду приходять молоді союзянки, активні жінки, жертовні жінки, які направду своєю працею люблять Україну. Адже кожна невеличка справа, якби була прикладена кожною людиною, ми мали би процвітаючу Україну. Вже була б інша країна, так і є. І тут сама назва, ну назва якій 100 років, Союз Українок України. Сьогодні є Союз Українок не в Україні, як організація, як оцей історичний період, коли не можна було тут бути. Ну, по суті, Україна засновувалася наша організація 100 років назад у період бездержавності. Але існувала чи за Австрії, чи за Польщі. Тільки в 39-му році вона була абсолютно зліквідована. Проте наші посестри по цілому світі заснували Союз Українок Америки. У 14-му році Союз Українок Америки відзначив своє 90-ліття. В Австралії у 14-му році 75-ліття. В Європі відзначають свої ювілеї, але всі вони вийшли з матерньої організації із України. І тому це свято, ці відзначення цієї дати належить не лише Союзу Українок в Україні, але і в цілому світі, бо мережа нашої організації дуже розширена. А сьогоднішні завдання, на вашу думку, і може я якраз тут і пані Ярославу запитаю, які вони от на сьогодні, що найголовніше, і наскільки обласні осередки, ви кажете, 25 років, наскільки вони різняться? Чи тут, наскільки ось ці особливості? Такі різняться. Такі різняться, тому що, ну, великий досвід, і знаєте, у нас же ж в Західній Україні, в Галичині, ми ж чули це від бабусь про Союз Українок. Тут же ж не чути було. І тому, але ж багато є галичанок по Великій Україні, і вони чули від своїх бабусь. І вони не випадково тут, бо їх сюди відправляли. Це так. Була така внутрішня депортація. Так. Але своєю працею перша голова, почесна голова світлої пам'яті Атена Пашко зуміла підняти Україну з цілої України. Всюди у нас обласні організації, всюди. І зараз діють також навіть кримська організація там в Херсоні. Наші союзянки із Криму, так, є і Донецька, і Луганська, і в кожній організації, і в кожній області є наші організації, звісно, відрізняються і чисельністю, і напрямком діяльності. Проте знаєте, що боляче, і воно перегукується із питанням, котре ви попередньо задали, що як 100 років назад Союз Українок боровся за державну мову, за мову українську, за збереження мови української. Адже ніде інше, ні в котрій державі вона не буде державною. Єдина країна, де вона має право на існування всіх державних закладів. І захист. Так, і так, захист мови, захист, збереження і в цьому випадку ще і примноження традицій українських. На цьому зараз завершуємо, бо це і є про продовження, і про перемогу, яка нам всім потрібна, про велику, з великої літери, нову і велику перемогу. Спасибі вам, приїжджайте ще. І я зрозуміла, що восени буде привід ще раз поговорити про сторіччя. І це гарний привід ще зростати у вірі. Дякуємо дуже, пані Ольга, за запрошення. Я би хотіла сказати, що це не тільки зі Львова, тому що союзянки із Херсону, із Ковеля, із Тернополя, із Києва, із Нью-Йорка, з Трускавця, з Рівного доклалися до
цих хорух до цієї плащаниці, бо я представляю всеукраїнську організацію, і тому кожній меценатці, кожному меценату ми дуже дякуємо і задоволені від їхнього імені сьогодні ці дарунки вручити Запоріжжю. Ну, а ми дякуємо вам і дякуємо нашим глядачам і слухачам, і далі буде.